що останнє пам'ятаю, отакий маленький прямокутник в око залітає і сильний дзвін в правому вусі, наче лівим все чув. Я оце пам'ятаю, що піднімаюся, і в мене тут рація, і я в рацію кажу, що Тираспіль 300, і падаю. Шрами на обличчі та руці, втрата здатності бачити одним оком – такі наслідки тяжкого поранення командира відділення стрілецького батальйону Миколи Лупцова на псевдо Тираспіль. Під артобстріл він потрапив на Херсонщині, і побратимам вдалося евакуювати його лише на четверту добу. Намагалися опорно, ніхто нікого не вросив. У нас аж четверта лодка, і тільки змогли евакуювати. А до цього троє доби взагалі не могли лодки доплити. І плюс той, що останній драйвер, що нас евакуював, це було з 2 на 3, а з 5 на 6 він заново других евакуював, і під той евакуацією теж він загиб. У цивільному житті Микола працював на заводі. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у тероборону, а згодом його призначили командиром відділення в 121-й бригаді. Всі змірно. У нас таких, щоб хтось професійних військових, то у нас нікого не було. Ми все, весь досвід здобували вже там. Ми все на ходу вчилися, ми ж нічого не знали, ми ж не військові. Після поранення Микола переніс десятки операцій. Поруч із ним тепер завжди хтось із рідних – дружина, донька чи тітка. Підтримують свого захисника вони і під час нашого інтерв'ю. І коли ми вже дізналися, що його евакуювали, ви знаєте, ну, я не можу передати всіх почуттів, що ми відчували. Радість, скоріш за все, що радість, що він живий. Ми це сиділи, згадували, да. А вона мене питає: тьотя, як ми це пережили? Кажу: від, я не знаю, як ми це пережили. Скоріш за все, що, навірно, духом, молитвами, ми їх підтримували, ну, душевно, морально це передавалося їм. Пишу, дзвоню завжди поряд з ним. Коли він приїжджає в відпустку, теж завжди рядом, поряд з ним. Їздю завжди з ним. Нині на Миколу чекає ще одна операція і подальша реабілітація. Та попри це захисник не планує демобілізуватися. Щоб швидше закінчилося, щоб вже мир був, всі додому повернулися. Після відновлення Микола хоче продовжити службу в ЗСУ і таким чином віддячити побратимам за врятоване життя. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.